Сьогоднішній ранок мешканці цієї багатоповерхівки на вулиці Електричній запам'ятають назавжди. О пів на дев'яту ранку почули дитячі крики. Виявилося, на білизняних мотузках за балконом на 10-му поверсі висіла маленька дівчинка. Я знаходилась в залі, утюжила, коли слышу крики, виглядаю в окошко, багато людей стоїть, кричать ребенок, піднімаю голову, наискосок на 10-му етажі висить ребеночок, зовсім голенький висить. Спочатку він тримався двома ручками за цей, потім вже всі кричать, підтримують. Донька Валентини Іванівни першою кинулася рятувати маленько. Разом з сусідом вони піднялися на 10-й поверх, двері в квартиру виявилися відчиненими, та дістати дівчинку не змогли. Попытался этого ребенка достать, но высокие перила, и он ее слегка подтолкнул, и она упала на незастекленный, на этот балкон. Так дівчинка опинилася ось на цьому балконі поверхом нижче. Трохи налякана, але ціла і неушкоджена. Постійно говорила про якогось котика. Не виключено, що й на балкон пішла, щоб подивитися на тварину. Вдома дитина була зовсім одна. За інформацією правоохоронців, батько був на роботі, а мати, доки дівчинка спала, ненадовго вийшла в поліклініку. Негативних відгуків від сусідів. Будь-яку інформацію, яка б свідчила, що мати не виконує свої обов'язки або батько не виконує свої обов'язки, в поліції немає на сьогоднішній день. Ми збираємо інформацію. Коли дівчинка висіла на білизняних мотузках, до будинку якраз підійшла мати. Свідки кажуть, жінка розгубилася і не знала, що їй робити. А ось сусіди, який не згаяв часу і врятував життя маленькій Діані, зараз розшукують рятувальники та правоохоронці. Не тільки для того, щоб попитати, хочуть висловити свою пошану. Надзвичайники навіть збираються висунути чоловіка на номінацію «Герой рятувальник року». В даний час прийнято рішення керівником Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області щодо заохочення даного чоловіка, який миттєво прийняв рішення та врятував дитину. Наразі слідчі вирішують, чи відкривати кримінальне провадження за статтею «Злісне невиконання батьківських обов'язків». А правоохоронці вкотре нагадують – ніколи не залишайте маленьких дітей самих вдома. Валерія Бовша, Євген Хисний. Новини 11 каналу.